Останнім часом на Тернопільщині почастішали випадки незаконної вирубки дерев і видобутку корисних копалень, кажуть в обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Як цьому зарадити? Днями працівники установи разом із правоохоронцями обговорювали на спеціально створеній громадській раді. Виникає питання у сільській раді, ніхто не знає, хто проводить рубку. І вже зразу виникають питання – незакон, незакон. На сьогоднішній день ще виноситься питання кар'єрів. Незаконних кар'єрів, які на території Держлісфонду ніби вони закриті, але фактично по деяких місцях вони розробляються і треба з ними разом, спільно з працівниками внутрішніх справ проводити боротьбу. Вирішити ці та інші проблеми намагались на засіданні громадської ради, яке, до слова, проводять уже втретє. Та цього разу воно позачергове, оскільки, за словами секретаря громадської ради, виникло безліч питань, які слід обговорити терміново, зокрема з працівниками правоохоронних органів. Перше, маємо намір розглянути питання в зв'язку з тим, що нашими активістами було виявлено необлікований ліс. Ми хочемо, тобто з цього приводу були написані відповідні заяви до правоохоронних органів. Правоохоронні органи викликалися на місце. Ми хочемо почути, яка доля цих заяв, яким чином правоохоронні органи розслідують ці випадки. Ну і, відповідно, хочемо налагодити співпрацю з правоохоронними органами і надалі. Правоохоронці кажуть, випадки порушень лісового законодавства ними було виявлено неодноразово. І працювати у цьому ж напрямку вони мають намір і надалі. Обговорити питання щодо недопущення незаконного перевезення як лісу, так і матеріали, які видобуваються в кар'єрах нашої області незаконним шляхом. Виявляли неодноразово факти незаконного перевезення лісу, матеріалів, які вивозять з кар'єрів. Були факти і будемо працювати в подальшому цьому напрямку. Не лише виявляти випадки порушень, а й карати тих, хто їх здійснює, запевняють в обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Спільно з правоохоронцями вони будуть обов'язково.